Незважаючи на дощ, добровитчани йдуть на мотобол. Перед змаганнями дорослих – дитячі виступи. Після офіційної церемонії відкриття чоловіки на залізних конях починають ганяти м'яча. Видовище захоплює присутніх та додає адреналіну. У мене є товариш, дуже потужна людина, Сукович Віталій Миколаївич, директор лісгоспу Висоцького. Я вирішив їм привітати їх святом, Днем лісника, і зробити свято для всіх добровичан. Мотобол на Добровичині має глибоке історичне коріння. Місцева команда колись виступала ще в чемпіонаті СРСР. День лісівника – гарний привід, аби нагадати про це, говорять чиновники. Для нас лісівники, для району – це люди, які допомагають економічно нашому району, допомагають в ремонтах наших закладів бюджетних, це школи, бібліотеки, садочки. Вони ніколи не вмовляють нас сильні, потужні два керівники – Добровицький лісгосп і Висоцький лісгосп. Це люди слова, люди, які люблять свою роботу. Лісівники, яких серед вболівальників чимало, за подарунок дякують. Керівник місцевого лісгоспу розповідає, своєю роботою вони заслужили на таке свято. Працюємо в першу чергу над рівнем заробітної плати, над соціальними пакетами. Відпочинок наших діток, оздоровлення влітку в санаторіях і в таборах дитячих. Працюємо над збільшенням сплати податків до бюджету. За перемогу змагаються команди з Полтави та Кам'янця-Подільського, а також білоруського Пінська. Міський голова Дубровиці вірить, що в його місті цей вид спорту теж вдасться відродити. Тим більше, що інтерес до мотоболу у людей є. Це в пам'яті, люди приходять, і воно здається, що це їхнє щось своє, не дивлячись, бачите, ні на дощ, ні на що. Тому свято вдалося. Відбуваються змагання на стадіоні місцевого ліцею. І сьогодні в цій єдності і солідарності між владою, між працівниками лісових господарств ми вирішили зробити цей турнір для того, щоб відродити це. І сьогодні є перспективи на те, що ці саме мотоцикли і команди будуть організовані у Дубровиці. У підсумку перемагає команда Полтави. Поділля з Кам'янця-Подільського – друге. Пінський юніор – третій. Людмила Васюха, Назар Мідриган. Інформаційна програма «День».